Доброго вечора. Стрімчик по Воті. Це мій другий стрім. Перший був це по відновленню свого аккаунта, яке пройшло неудачно. І через що мені прийшлося створити новий аккаунт. Видали три танка третього левела. І я он уже КВ перший отримав. Тому приємного перегляду. Маю бажання відкрити арту по американській гілці. Ща будем їбашити. А ну що тут по завданням? Ну, якщо будете чути якісь звуки в астероні, не переживайте, це мої друзі на зв'язку просто. Мяу. Мяу. Придушили тебе, да? Мяу. Так. Це ж в мене. Ага, ти що шкоди. Креслення якесь дає. Так, ЛБЗ, ну ж давай, не бачить. Ластівки. Ромашки. Не, я, конечно, мог би попробувати скачати їх у танки, але це вже завтра, тому я лучше по дню скачаю. По дню, типа, і навіть краще буде, да? Днем скачаю, а то... Да. Та зараз вже хто зна, коли я ляжу спати, або то вже не ждати, поки воно скачає. А, типа, ставить на утро? Ну, да. Тоже варик. А з телефона дивиться? Теж кабельний, так? Да? Що? І нет. У мене Wi-Fi. Ну. Модем. Ну. Ти його маю. І я про те. Мне просто уже почти 10, и пока он его скачал, чтобы не ждать от него. Угу. Ого! Ніхуя! А ні, що-то я слишком обрадувався. Мабуть, людей побільше стало. І поняв, тут пол команди людей, а... мала частина уже ж боти. Це ж на низьких уровнях, а чого на низьких уровнях боти? Раніше, вроді, боту не було. Та отож. Мабуть, людей... Так враги він зробив, що якщо людей не вистачає, так накидуємо ботів. Хоча вчора було максимум людей 7 в команді, поняв? Будто би як ото в бот бліц. Я такий не пом. А зараз уже всі 15. Тільки половина ботів. Ну я ще тоді розпочав у пів першої. Тепер хоча б цікавіше буде гамати. Он уже один горит синим пламенем. Ёпта. Ёпта. А я сейчас сдохну, блядь. Ай-яй-яй. Чуть не попали. Ух. Что там? Да я бочу. Я уже давно заходишь. А не запуск в 22-м году последний. В 22-м? Да, в декабре. Почти год уже. Пошел. Я последний раз гулял, мабуть.
чи в 18-му, чи в 19-му году. Скорее, в 18-му, 17-му. Не качать просто положение часа. Ну так все ж добре, не то що півдня. Ну да. Це при тому, якщо не буде виділатися інтернетом, то таких проблем немає, якщо ніхто не нагружає. Два часа. Ну, хай груза, може, груза. А, тут же ще ж повноцінна українська озвучка. Добавила, да? Нічого повноцінна. Собі. Прикольно. Ну, ти довго будеш говорити? Де іменно? У танках. Да? Планую, може, навіть до двох. Ну, я сейчас скачать начал. Сейчас скачать. Там видно буде. Ну, я впевнений, що ти встигнеш зі мною погано. Я теж впевнений. Ах ти ж падло, не пробиваю ще. Тільки ж воно ж поки скачаєш, поки установлю. А без Б. Ти мене зрозумів. Так. Йопта, я знизу не замітив. Так. Поняв, вчора оце як з ботами гамав, так в мене тільки я виходжу в ангар і у мене техніка зразу вільна становиться. Це добре. Ну, так, да, це добре, і це одразу показує те, що типа я точно з ботами гамав. Да, якщо вийшло мені цей аккаунт зайти на нього, то ми можемо вместе гуляти, а не з першого починати. Так і я не з першого почав. Я на першому взагалі, що таке перший уровень? Ну да. А, це ж в бою він, точно. Отоплю. А це опять оцей івент тут, а? З цими танками. Який? Ну це ще час це світиться. Я пам'ятаю, коли спродів, як я гуляв, питався гуляти. Це теж був івент. Та якийсь є, хер його знає. Не гуляєш, ні? Додати, а нам бою. Та щось. Не дуже. А типу в кінці можна десятку отримати. Певно так. Виконання завдання оновлюється через тікета. А до якого часу це буде завдання висіти? Хер його зна, да? Я хто зна. Та отож. Спробуємо, хуліна. Якщо зараз бабки буде фермити тільки так, чо би ні. Тим паче я та знаю, як тут гроші уходять. На всякі обладнання. Ну, зірку зняв. А ще й поджигатель, чотенька. Керований бонус досвіду. Це, мабуть, кожен день по 5 разів, маючи преміум. Як я поняв. Я певно, я не знаю. Що-то довго шукається бої. Мана я зараз влазити. Шукати. Верни мене до звичайних боїв. Сюди. О. Та заблукав.
Пока вспомниш, як воно керується, це все. О! О! Так, а мені що треба? Я шарту хотів. А мені оце ось треба. О! А може без екіпажу? Просто пересажу зараз з автошки. Правда, графіка якась така більш-менш розмита. А тут ще й не всі. Продати. Ну, алло. Екіпаж в казарму. Сюди. Опа. А я щось не поняв, у них типа від початку вже відкритий один скіл був чи що? Можливо. Це така і стоїть розмита графіка в ігрі. Ну да. Ну як, вона в мене не зовсім і розмита. Це не. Ну в мене на ультрах стоїть воно все. Це стрім так уже має. Можливо, можливо. А тобі він з екіпажем якісно показує все? Ну, да, тут да. Ну, якісно. Тоді це тут розмите. А ну, зараз гляну. Налаштування. Що тут? Ну, графіка ультра. А танчик розмите, якось показує. Ну, если вот так вот вылаживание вырубим нахуй. Так, больше четко? Да не, оно как-то не особо поменялось. Вот сука. Хуя, может они так специально сделали, чтобы более оптимизировано в этом было? Так, может.
принять завдання. Нібито чітке зображення. Вою вольду нормально. Може і не так. Я скажу, може то чисто у ангарі так зробили, щоб менш так нас може зависало, чи що? На диску так. Я опять проти усіх ботів і одна людина тільки. А що без двох крапок. Третя. Проти ботові. Проти ботові. А? Против ботов проще взять? Чтоб, конечно. Ходишь, разъебываешь тупо на изи. Можно вообще всю пачку забрать. Так все можно жить и достижения получать легко. Так и е, так и я ж так и робил вчера. Не слухом, не духом, що я тут, а ще похую. Так, звернув башню. Але вони ще, видно, що боти одразу і використовують огнітушитель. Вогнегаз. Та то нічого, як стріляють вони взагалі, як нормально? Ну, якщо вони націлилися і починають маслати, тоді так, тоді нормально. Поїмо я тиску так. А що там, блять, уже ебашу? Башкою уебися нахуй. Задубал его вообще. Тут совсем. Пульмёт. Разъебать его. Это уже можно и дома тоже. Вот побачь. А, ему похуй стал. Типа вон. Я такий лакомий кусочок, а йому похуй на мене. Ну тут техніка залишиться в цьому бою, тому що тут чувак, хто ще проти мене гуляв, він ще живий. Поки він не помре, бій не закінчиться.
Яких? Час 40. Черхан відкрити. А, точно, я ж на цій позашки ще не масло. Погнали. О, я не один. Раз, два, три, чотири, п'ять гравців за мене і... Раз, два, три, чотири, п'ять гравців за них. Нормально. Так, до речі, та сама карта. Це у них там 5 чуваків, поэтому сильно вже поставлятися не можна. Победу двигаешь. Вытекай за хату. Опа. Смачненький який. Не пробитый. Мені в цих танках, мабуть, наново треба буде вчитися гулять. Я привик до бліцца, тут якось тяжко мені було гулять, як то так загулять. Я теж привик. Ну, заміть, тут аж хоча б можна танкувати на броні, чим в бліцце. В бліцце в основному все картон, щоб швидко бої закінчувалися. Чому на високих уровнях я б так не сказав би. А ти тут на високих уровнях гамав? Ні. А, ні, колись гломав там. Все время надавав якийсь. Іс якийсь, по-моєму, надавав.
І не я зробив. Надо пойти и сбить базу. А, так ты еще и чувак, да? Я понял. Опа. Ёбаный бот. Вот опа, за что стоит, хоть это пробитница. А, 10 000. Досвіду. У випадку в небоях.
Кафем хочеться. А ну до свидания. О, отсюда можно, да. Вот стула скакай. Где у нас на карте СН2 пантера отсюда. В принципе, еще один бит и порядок. Пробыли.
карта. Что-то на замысло. Какие комменты? Та я тільки звільнився чи що? Опа, бля. Тільки сів за Альбіон. Понятно. А я таки з друзями гуляв КС-очку, гуляв до тих пір, поки КС-очка не сказала, що сервер не відповідає. Коротше, не взяв рівень, кейс не отримав. Там обнова якась там, я чув від хлопців, велика прям. Всі, Може зараз там якраз серваки і тютю, бо обнова. А який фільм? А чим не сподобався? Час пусто. Тоді питання по-іншому. Хто був ініціатором цього? Час пусту. Що получив? А які були очікування від цього фільму? Це ж, якщо не помиляюсь, це якийсь а-ля фантастика, така старий фільм. Зрозумів. Ото уривки бачив, мені таке. Такі ага, ні. Цікаво. Зрозумів. А я знову проти ботів. Тільки один челік. Гамає. А що ти там в Альбіоні зараз робиш? Thank you.
А для ковки чого? Шмоток? А яким чином ти качаєш посох? На мабах чи що? Ебля, ебля. Нема схвать мене. А, вон і чувачок, типа. На ПТшки. Ага, зрозумів. Коли вони спочатку дають прем, на, ну, в Альбионе. Ты такие, вау, класс, быстро качается, а потом прямо нема, ты такие, ой, ебать, это долго, капец. Аж бажание пропадает играть далее. Не, ну як, цікаво играть, але коли більше людей гуртом, а не коли сам ходиш, а то насваєш це все. Ти ж падло, як ти мене пробив? Я, значить, я не пробиваю ніхуя, а ти мене пробив? Що за пісюк? Алло, алло, алло. Привіт, Льоха, ще раз. Я вернувся. А я тут против ботов и одного челика. Опа, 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 опа. Что там, який відсоток? Чё? Установил. 31. Ще час був. Немає. Я спати хочу. Бо у мене безсонниця, а я вже не перший день не можу заснути нормально. І я себе таким вбитим чувствую, що це, ну, взагалі немає капусати. Тобто я лягаю поздно. И еще некоторое время не могу заснуть просто. Просто лежу и все. Знаешь, как, лягай пораньше, но залипай в телефоне. И желательно, чтобы телефон стоял на зарядке. То есть, залипай до тех пор, пока не вырубишься сам. Я так у друзей заснул. В инсте лазаю, а потом хопа, просыпаюсь от того, что мой телефон 2 часа ночи шум издает. Як? Ну там якась музыка играла. Я сначала по цю музику заснув, а потом проснувся от того, що телефон гарячий і... Это я же не вижу. Моя зарядка давай кладу. Ну, у мене там переноска поруч була. У мене не дуже хвилювався. Бодя кудись як пропав, так пропав. Що там, обнову на КС-ку не пишу? Та... щас. Та ні, вона висвітилась, ні. Не пише. Йобан, мабуть, це про прийом. Тому що стога я не пробиваю. А мене він вже розмаслав. Там ще 4 машини. І нас двоє. Це, короче, прокаш. А так, зараз борт пролетить мені отсюда. Машина знищена. Як не очікувала. Ну да ладно. Я вже жду не дождусь, коли першу арту відкрию для себе. Тож, помню ще фіг зна коли. Перша арта американська, це другого левела була, Т-57. Такий, клас. Це да, я знаковий був. Я ще не гуляв. Це, да, це ще 15-й год, мабуть, даже.
Ну да. Ну це було, я це пам'ятаю. Парни, шо вы тут? Привет. Ничего. Да. Привет, а я задачку считаю. Шо-шо? А я задачку считаю, шо вы тут, как ваша справа? Да я гамаю в танчики. Да? Да. Лёха качает танчики. Да, так Лёха молодец. Я ещё час с каких-то там вообще качать. А, Лёха молодец, да? Да, им еще час 15 печет. А что за задачки по будмеханике? По лире считаю, в лире. А, в лире даже? Это ты по какому предмету? По лира сапер и ОМБ якесь. Основы розрахунку будівельних конструкцій и потом будівельні конструкції, что-то таке, понял? Сейчас, и третий уже с лирой работает, а ё-моё. А ты что, я ещё в колледже с лирой был работал? Я лиру из тута узнал, что это такое вообще. А, в ней дуже складна программа, главное знать, куда тыкать. Бо я только что запутався, ну считаю. Я просто замутився, чтобы не мешать. Слово таке, а главное знать, куда тыкать. Ну я ж тебе кажу. А там пальчик в глаз? Либо куда-то еще. Но об этом история умалчивает. Так а ты туда забываешь, что раму считаешь, или что? Ферму. Я сейчас ферму считаю, и надо прямо тут поставить. Ну тут капец, короче. Не ври. Загрузили студентов по полной программе. Ну, слушай, а у вас же этот онлайн же все, да? Угу. Единственное, что прекрасное то, из того всего. Такий вздох тяжелый. Да? Леха спать хочет, мабуть, бедный замучился. Да не нормально. Да не нормально. Да. Так, БТ-7 сейчас сразу открыть. Танчики, хочешь от меня подарок? То есть... Кто? Игрушку за 525 гривень, хочете? Бесплатно. А бесплатно? Це цивілізація шоста. Це там промокод, наверно, да? Ну хочете, ні? Це стратежка. Да. Ваня, Вань, ти цивілізацію хочеш погуляти? У мене друг є, який любить стратежки. Думай швидше, кількість ключей ограничено. Ну, засейві один ключик. Я тобі зараз ссылку кину, бо там треба цей пункт виповнити, і тобі зразу ключик видадуть. Я тобі... Поняв? Я вам зараз цей... Це на якому сайті? Я скидаю. Це на якому сайті, так? Да? Так. Да. А там все подробно описано, что делать. Да. Давай диск. Сейчас кидаю. Все, я кину, я уже получил. Там три пункта только выполнить. Подписаться на цей. На Twitch, не, на... Не на, на Twitter. Потом еще куда-то подписаться и видос, и все. Це если есть, да? Да, если то создаешь. Создаешь и подписываешься, и все, оно там быстро. Три пункта выполняешь, получаешь на халяву. Да на халяву для стима, и для стима, чуешь? Ну сейчас, бля, звернемся. А где это ты инфу цю побачив? Может там другие игры какие-то цікаві для меня будут? Да це мені відомлення прийшло з телеграма. Там якийсь ТГК? Ага. Ну, пригласи туди, якщо є така можливість. Или то закритий? Та ні, це просто це я там
підписаний на чуваків, і вони просто скинули, поняв, я побачив. Ну, сука, не підпирай, підер! Осуждаєш, що він такий підер. Я тебе і наділу, дійсно. Не, щас я давай вийду. Десять хп. Прослабил свои булочки, называется, с теми ботами. Мені капда. А що тут можна зробити? А? Вот, писати на щось. Ну так, да, він ж казав, що... Так, не бач. А можна переводчик нахуй? Що за звуки такі странні? Я чихаю. А, то ти чихнув? Да. Ну, в Instagram херня вопрос. І Twitter. Ну, тебе, ты чё, ты... тебе будь здоров, пожелали. Да. Кто? А, спасибо. Твиттера у меня немає. И, в принципе, стратежку я вряд ли на ней буду гулять, ну хай. Да, блядь, засейвить. Зато. Облагать как такой-то. Нет. Ради цього реєструється в Твиттере. А там по почте можно зарегистрироваться, ты херня. Ты опять чихнул, будь здоров. Не. Ты, блядь, умираю. Да не чихай. Що, зря сказав чи що? Отримав? Ні. Що ви, парень, три пункти виповнили? Та зачекай. А, окей. Та я не знаю, я дивлюсь такий, думаю, надо воно мені. Хто знає, чисто. Ну, думаю. Мені в Твіттері надо реєструватися, ну, ну. Тоді я його їбав, да? Та я в стратежці її не гуляю. Я в стратежці не люблю, я чисто отримав для колекції, поняв? Хоча...
Я ж такий колекціонер, що ну, руки чухаються, мені не хочеться, мені лінь. Думай, думай. My name. Хай обійдусь. Вот так вони проверяють. Понял. Ага, ключ дали. Зараз. Дали? Дали ключ. Активувати. Бачиш, і все, там зразу дають ключ. Інтересно, робоча ссылка. Успішна та робочі, активація, робочі. да? Я вже активував, а ти є, кажеш. Є, активна все. Бачиш? Я ж вогні, фігні не посовітую, я ж не Ваня, скажу. якщо що, можеш перевіряти, давай, єбаш. Ти любиш стратежки, все, я перевірив уже в списках у Стіма. Тикс, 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 тикс. А я ж хотів это... БТ-7 відкрити. Так що погнали. Так, це виконав. А потім куча херні буде на этот... На почту приходить. Ну, це... А, не парься, у мене таке саме. Те, що є. Я тобі можу включити. Там куча фігні на приходить. Та там спам уже можна этот... закидувати зразу. Я тебе зараз включу, може, якщо хочете, покажу, що ми в лірі робимо. Я вам розчитую. Включайте, похвастатися, повийобуватися. А, слухай, тобі відеоуроки скинуть, які я записував на парах. Тоже повийобуватися можу. А. Ні, це не повийобуватися, чим нам, на які задачки нам дали. Це не приклад вийобування. От якби ти цей... Так, а ти зачитай умову. Умову зачитай. Задачі. Що умова? Ферму побудувати по розмірам, я її будую. Ну і що? Задати зв'язки, в чому проблема? Задати вже задав. Це по я вже задав. По в осях ще... оце я... кручення у X, да, у да, Z да, і у Y. Жорсткость вибираю. Зараз це зробимо. А жорсткость якого матеріалу? Сталь? Да. А яка сталь? Пружність. Не знаю, ми любу вибираємо. А, любу вибираємо. Ну, взагалі, типа, це должно братися чи з ДБН-а. А тут мене ж є, ти знаєш. Ну от. Зараз я побудую, в мене щось буде непонятно, я тобі все спитав, може ти знаєш. Ні, я нічого не знаю. Я відпочиваю все. Ладно, не буду тебе тривожити. Та якщо щось питаю, то. Не по вечері. Вечором я відпочиваю. Я зрозумів, то або добре, правильно. Або вихідний, то... Краще всього мене попереджати, якщо потрібна допомога в плані навчання. Тепер відповідальний на тебе, чи друг, правда? Ти за кого? За тебе. За все нам. Ну, я мене підійшли. Попереджати треба, коли щось там... Тебе підготовився, мог дати сразу бистрий ответ. Поняв, щоб він поїв якраз. Короче, це, я тоді замучусь, та непонятно, пишіть або ждемо обновив КС-ки, бо я жду, що ми ж мені все-таки поіграти. А мені в цьому, в ТікТоке дуже багато попадається, що тільки з цим КС-ки прощаються. А, да? Я ж тобі кажу, що типа не обнова сьогодні. Так, йо, а в чому прикол? Та бог його знає, я не знаю, типа обнова Source 2 ліцензія, ну офіціально виходить сьогодні. Ну це ж не означає, що стару версію гри вже все тютю. Ти ж перестав, скільки кіберспортсменів. Ну, типа, їм переучувати це. Та я не знаю, подивимося, що воно буде. Кость, чесно. Ну, сильно, що ніхто ж не знає, то ж всі думають, що... Хто думає, що осталя, хто думає, що... Я думаю, наприклад, що вона стане. Це буде таке саме, що можна стару поіграти в ту. Ну, от і я про це думаю. Подивимося, що буде. Так, я дійшов роботи. Якщо що треба, пишіть, спамте. Спамте? О, підпалив. Погорити вже, блядь. О! Ай! Ой, чувачок. Только не Валентайн, я же хуй проб'ю. Все, це я здох. До побачення.
Не грузи броней. Прям там настолько загружено, що капець. Не, ну, деякі такі, а що, все. Повний шльоха, як диплом в коледжі ділався. Ой. Особенно цей рябик. Крябик. Та ну його. Серйозно. Зато веселі були времена. Ой, ага, бутылка водки в общаге, ага. И крышка такая, пшу, вот то с бутылки улетела по комнате. А, подожди, припомни. Ну знаешь, для меня тогда все времена были веселыми в том случае, что я тогда аниме начал смотреть. Взахлёб. Да не, ну вообще высоту. Да. Ну да. Если сравнить нынешнее положение, тогда было кайфово. Как и в бурсе, в принципе. Но в колледже было лучше тем, что не надо до дома уто ехать, там что-то разбираться, делать что-то. Поехал на учебу учиться, вот и учишься там. Похавать себе научился готовить. Конечно, Ваня, конечно. Были времена. Весели. Помнили діди, як молоді були. А. Ще один шот, ще відставте мені. А, блядь, не встиг. Поки давайте снаряд, уже розбили його. А ну, що там, що там, що там? Стій. На упреждение. Ага, угадав. А, це даже чувачок гуляє по с охуєнним ніком ЕРФ546. О! Танчик перевернувся, чітко. Так треба. Базару ноль, це те, що треба. Бля, чо ти перевернувся? А ну. Хотя да, ты вот. Долго думать, че шо. На. Ах ты ж падла, лобичник меня пробиваешь. Ебать ты, Люся. Кто промах и то не пробил, зашибись. А ну, правильно сразу сюда. Ой. А, сейчас. Да. Конечно, подождал меня. О, там вырос. Чтоб быстрее сейчас багать. БТ, хуяк. Присвоено статус.
Только тепер свободний опит за голду. Може без екіпаж. А цей продач. Я вже штир. Кого ти? Ладно, лампочка вроде почти. Досягнення? Яке там досягнення? 50 машин. Що? А, 50 техніки. Знищити у звичайних випадкових боях. Ну чё, народ, погнали нахуй. Туди-сюди уже 200 тисяч вже нема, срібла. Ну, звісно, вже ж 2-3 техніки прикупив сьогодні. Надо виграшні бої. Щоб 50-80 тисяч послати. Не забій. Тим паче прем. Надо було застосувати завдання ЛБЗ на крутий танк. Опа. Что тут? А ты чувачок? Ебать, и сразу в молоко. Прикольно. А? Стук. Чувачок. А у него пушка, походу, помощнее будет. Ботик, походу. Так, ты спадала. А там еще один батальон. Дайте отремоться и уехать отсюда. Мочить его, мочить. О-оу, о-оу.
Ёпта, ты мене ком забуде сейчас. Тут ПТшка есть. Я на ПТшке пробить ніяк не міг. Походу надо тікати звідси. Пока я можу їсть. Бо ще як прижмуть за дитя. Пора пойти под базу виконати. Замаслать. А, уже сенсу не маскировать дали. Ах ты ж падла. Башня, пушка, фуаска, це. Що там, як успіхи з крафтом та збіром ресурсів? Ты. О, хо-хо-хо-хо. Монстр. Побачим, який ти будеш монстр, коли в данжі вместе маслать будем. Також покажете, як там вообще хил працює. А, очень интересно, но я не понял це слово. Ага, понял. Да бля, на упреждение ж послал.
А ну, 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 сюда. А, бля. Я им, я им. Все, пропал злой. О, алташка. Сюда. Блядь, тормозал. А какие правила и да я этот гильдия у Альбионе? Я рассчитал задачу, да, я очень молодец, да, молодец. Да я машина, да я вообще всех стихов очень поломаю. Да. Вот это как надо реагировать на навчання. Зрозуміли? Да просто пацаны считали, у них с первого раза не получилось, у меня получилось. Вот, яка мотивация была у меня в коледже учиться, все такие тупенькие, а я такий о-хо-хо-хо. Ми ще й просили, поняв, то коли літучка була, ну, тупо контрольна по темам кожен місяць. І такі, дай списати, дай списати. А ти Вітю, скільки ти брав за задачі? А там вони, коротше, 25 гривень. Ти що, Ти що, єбануцей? Вона плю... Слухай, це там дешевше просто були типи брали. А, да? Да. Конкуренція була. А, да? Да. Типа, зато за РГР-ку я там, бля, я точно не помню, 400 гривень брав. Чисто РГР-ку там, то пару креслень. И расчет чисто поставил цифры на калькуляторе за один, за полдня посчитаю все. И пропал. Да я тут, не, я тут, я думал, ты настолько зарадовался, что сдох. Ух, ебать, почему моя такая КД здорова? Не понял. Ебать. Моя вроде бы не было таким... А, больше БК поврежденный, понял, принял. Ну, стреляйте по нему. Я забрал. Еще один залишился. А, общий кошелек. Ну, слушай, когда это происходит, я такие звуки, не такие звуки произвожу. Ну, судя по тому, как идет, типа, фарм из данжев, можно накопить и реальную гильдию создать, но это ж надо, чтобы были бажающие в ту гильдию вступить. Чтобы замаслать эти лям.
Получается, 4 дня надо прямо. А сколько остров коштует? Еба! Подожди. В смысле? 18 500 серебра? Может, имел на увазе 18,5 лямов? Ты хочешь сказать, что остров можно купить за 20 тысяч серебра? И плюс лям – это створить гильдию, так? Переглянь, бо це що-то реально острів коштує, так? А, ну в принципі там же ще ж треба ресурси на те, щоб що-то відбудувати. Ой. Ой-ой-ой. Чуєш? Зачекай, я щас. Завтикав, що вже 12 година, треба світло вимикати. Да, чую. У Олексія Сергійовича тут. Так, я теж ось тільки вернувся. Ага. Вау. А де пропадав? А у мене відлітало трошки. По дому? Да, да. Ну то нормально. Що там, скільки відсотків? Що? Скільки відсотків? 70. Ого, як швидко. Так швидко? Йо-моє. Це ти ще навіть успієш зайти і настроїти її? Возможно. Та я думаю, ну, в неї не такі перші требування, поэтому можна буде на середніх або мінімальних гамах. Не, ну вообще насчет настроек графики я не волнуюсь. Ну дивися, в тебе видяха 2 гигова, правильно, правильно. А... Ну раньше тянуло и нормально гулял. Ну а так там что... необхідно как раз максимум 2 насчет того, что типа, що, чтобы зайти в цей... В аккаунт? Ну, щодо цього, це там тебе потрібно буде, там центр підтримки вона може предложити. І тоді посилки цієї переходиш, питаєшся зайти, короче, в свій аккаунт. Ти ж як в прошлий аккаунт заходив? По почті і паролю? Не помню вже, тому було, я вже давно забив на все. Поняв. А головне, щоб зараз Steam не сказав, що до цього аккаунта вже прив'язаний. Тому що, ну, таким образом прийдеться, тобі буде зайти на той аккаунт старий. І зайти в налаштування профілю і відв'язати просто, як я це зробив сьогодні. Ні, не сьогодні, а вчора. Вчора. Я відв'язав, мені запропонувало створити новий аккаунт. Я такий, ну ладно. І от бач, маслаю. А ну, зачекаю, чекаю, що партія.
Раньше рта была с другого рівня, а тут херня якась. Аж з п'ятого. Чо? Дарю. Гриль. 620. А де Су-5? Яка була раніше? Потом, ну, із рти Су-5 вроді би перша тоді була. С-51. С-51 була вообще 6-го уровня. На уровні С-8. І вона відкривалася от КВ-2. Короче, переделали, пісец. М1 якийсь там була арта 3-го уровня. Чи приїзд, не помню. Короче, то, що вони з 5-го уровня пустили арту, це так собі, звісно. А помню, это на британцах я ще гуляв тоді. Ядрить, реально. Там, короче, поняв, на советах була Су-26-та ще. Не, не Су-5-та, а Су-26-та башенна. Ядрить, да. Потом британські, я помню, там якась тоже башенна була. Насчет Франца Лора була на 3-му уровні, вроді би. Арта. Ну, насчет китайця, там уже херня якась. Ща чекну. Богдан вернеться, чи що він? То туди, то сюди. Та він тут, а він нікуди толком не дівається. Він просто там мутить наушники. Він задачки рішає. Ділова колбаса. Так нормально, не то, що ти. Ага, реально, 20 тисяч остров да, стоїть. І не то, що я зараз. Ядріть, це щоб остров купити, треба прям купити. Я шибу. Який остров? Та там про ігру Альбіон этот. Цікавлюся, що да як. Отпадла. От заохочують до того, щоб люди донатили. Хоча так як Альбіон у мене стімовський, і я кошти маю із кейсів, для мене донат це не так-то і важко буде. Ну, 5 баксів на 36, 150, 180 гривень, ну це херня вопрос. Це ще недільку-дві, ну да, ось даже можна, в принципі, хай КС-очка дообновиться, вибить ось на днях кейсик. Маю надію, що він там дає хоча б 50-ку стоїть буде той кейс. Та да, ну це кейс дуже непростий. Та є же ще ж таки 48 гривень стоїть. Ну це яких. Як він назад? Ну не, ні, точно не революція. Хоча ні, може і революція. Він теж щось около 40 стоїть. Ну от. А ну дивися, ти кажеш, що карта доларів потрібна, а як же стімовські валюта? Може воно якесь само перенаправляється. Таким чином можна буде написати в центр підтримки, сказати, що за херня. Типа, я мешканець такого-то міста, наприклад, або країни, і мені не дає доступ до донату, типа, вони такі: о, нам же ж чувак нужен, який буде донатером в ігрі, чо, це ж в їхній зацікавленості повинна бути така можливість відкрита. Ні, в мене вопрос в тому, що, типа, тоді переносили з ру-сервера на євро-сервер. Ну так, так, так. А ти перенос у мене не виповнений, поняв? Так дивися, я теж, має ж теж не виповнений перенос. Но мені прийшлось зайти на цей аккаунт, поняв?
і відв'язатися від Steam. Тоді мені дало можливість створити новий аккаунт. Ну, відв'язатися прийшлось, це була необхідність. Тому що в мене при запуску Steam-овської версії, поняв, почало казати, типа, ну, невозможно обратитись в центр поддержки. О, фуга, скажем, слава. Так що тобі прийдеться вспомнити, як воно працює. Дійно. Ну, я мав на увазі пароль встановлювати. Там це хорошо, якщо ти взагалі пам'ятаєш, там, ну ти ж, мабуть, реєстрував це на якусь пошту. Ну, скоріше всього, що так. Ну, а якщо так, то і пошта в тебе ця повинна бути. Щоб ти на ту пошту чисто зайшов, там ти прийшло смс-ка насчет зміни пароля і т.д. і т.п. Вань, я не знаю, я потім подивлюся, як буду грати в Альбіон, я подивлюся насчет цього, що там, де, як. Ох, хібать, на дитя. Ебать, ну я сейчас сдохну. Пиздец, 23 урона. То по 200, то 23, а ну. Да пиздец, надо съебывать. Сарл, блядь, а не срал. Побачу, Ваня, побачу. Ёбаный напружение. Mm-hmm. 17 урона, я шибу. Помнишь, как в тебе вот 10 урона? Mm-hmm. В лицо. Ты тоже я что-то вроде было там. Я тоже фугаски сейчас посылаю. Бля, 38 хп, я оце так от махваю. Ну це явно ботик, надо його, мабуть, залишити. Він мене затикає палочкою. Та в мене 38 хп, а то чи китайсь, чи француз, сарл. 80%, 20 минут придачі. О, порядок. Ну, ще ж плечі плюс время установки ж там. Ну, так, блядь, що там, де время установки? У мене воно як завантажило, так сразу і... На жорсткий це довгенько може бути. А в тебе хіба жорсткий? Так. Да. У мене ж на SSD стоїть. А, ну так, так він тебе не тупив так сильно. Ще як прилетить мені, поїбав. Та пиздець. Ботик. Да, раніше і клас, другий був, ну я помню, перед, ну, я ще гамав комп'ютерні танки, клас уже тоді змінений був. Коли було? Коли останній раз, да, тоді гамав. А, клас тоді змінили, хоча, був, ну,
знаю, сейчас є такі танки чи нема. Т-150. Це теж танк тяжелий. І, типу, його перша вежа така округловата. І оце КВ-1С з його вежею зараз. Хоча. А я не помню даже. Все, я запутався. Олд настолько олднувся, що забувся. Та ви що, я зараз даже з людьми погуляю. Раз, два, три, чотири. Чотири чувака. Ты еще тут? Да, я еще тут. А ты так затых, партизан? Да не, я сейчас зашел на сайт и поднимаю потроху. Что, что делаешь? Поднимаю потроху на сайте. Короче, восстанавливаешь баланс? Нет, баланс. А, я понял, проебываешь эту шнягу. Нет, нет, сейчас поднимаю потихоньку. Ну. Радость ПР загубила, не буду це не палить. Ничего, тут вполне реально шанс поднять. Мене я уже на 1000 поднял. Да все равно у меня тут осталось на балансе, так что... Ну, дивись. Не страшно. Сильно не увлекайся. Вообще завтра кидаю. На ралли вообще я бы не влёб. Боже, давно все програв, да? Ну чего, я ж прекрасно понимаю, что это такое. Бля, больно нахуй. Бля, конечно, мышляться так. Краты. Ёпта. Прекращай его слёвку. Да пиздец, я походу тут надолго застрял. А ну. Одна гуся стоит. Да пиздец, вы заебёте. Это все, это попасть. Вот боты. Дайте мне отремонтироваться, ё-моё. Одна. Да бля! Писец. В смысле, дни в игре 357. Это как понимать? Бля, я только аккаунт создал, алё.
Якая не в игре. Не знаю. Баг якийсь. Як ти, кстати, погодка сьогодні? Це нормальна погода, тихенько тут. Ага. Рибалкою не увлікаєшся? Та ні, я все одно не рибалив, не роблю. Не їздив. А, давно не їздив. Це да, я все одно взагалі не їздив. В прошлому году було. А що в прошлому году було? На рыбалку еду был. Далеко? Да, да, километров 10 от дома. Ого, а что ближайшего, это ЦРКЦ? Есть, но там тоже хорошее место. Это с ночевкой как? Не-не, Утром поехал, вечером приехал. Не так быстренько. В утречка. И до 12 уже был дома. Вот так. А, до обеда. Пораньше с утречка. Браконьерствовать, да? Да ничего, на удочку. Браконьерствовать с сеткой. И богато выловил. Да они там пару штук. Пару штук? Ну да. А каких? Спалочек? Это, ну, такие, ну, да, примерно такие. А ну нахер, ебать, место охуенное. Це коту чисто покушать принести. Не, ну, если б таких поздно. Спалить... Это было давно, уже так, кто знает, не скажу. Если б таких спалить было пакет? Не, ну, я... смотри, за какие спалить мерять, если... Не, Лёха, я не за той нижней палить. Ну, допустим, блядь, указательный. Хотя в тест пальцы тонкие, ё-моё. Нет, ножки. Я понял. Ну, на воду. Комса, чуешь? Комса. Пацаны, чё это? Обнова не вышла на КС-ку, не? Пропаза. Ты чё вырубаешь звук? Пропадает это? Да чё, я цей. Цей. Відлучуся на пару хвилин, місце зайду, бо мене звуть на вулицю, поняли, я зараз вийду там. Ага, звичайно, не подружка та сама. Та ні, не подружка та сама. Мене серти, шева, ти хто. Нема лише лагану, як мать кота, ще ти хто, а в тебе Льоха. Льоха і зміняти вже начав. Так? Блін, ну хі Льоха. Розумію, так що це. Я зараз відлучуся і сюди зайду. Ти мов обнову, мені кажуть, вона ночі оце вийде. Обнова. Може бути. Ти там далеко не пропадай. Я зайду, якщо. Бо твоя компанія теж як би. Хорошо, звісно, без проблем. Я зайду, якщо що. Все, ти не на. Давай нас зупини. А, то чувачок на T6M Medium. Ай, молодец.
Ух, ебать. А он с фугаской, блядь. Вот это, конечно, я тоже молодец. Остались мы, Лёха, с тобой наедине. Страшно. Ты очень без, страшно. Ты бестра... Ты со мной 2 года в колледже жил. И ты бесстрашный? Ты... Чё? Ты чё? Я легонько. Помнишь, как Коля у нас в комнате спал сладко, с открытым ротиком? Ой, это плохо. Да, как раз первое полугодие. Ладно, школа, ты отличие, выпадковый бей, чё? А, ебать, 2000 урона наблокировал. Да что такое? 90 процентов. А, она таки время от времени, так, наверное, раз в полгода поглядываю я истории в этом. Ну и не только история, а аккаунт в Инстаграме. Таким. Контролируешь, думаю. А нахуя? Не понял. Ну то и Коля, помнишь, что. Ну я понял. Погано обратився до наших девочек. Ну. Та шо? Время от времени поглядываю аккаунт в Инсте. Три? А? Ты аккаунт поглядываешь? Да. Чем? А как ты понял, что не поглядываешь? Историю делать? Да. Раз в полгода чекаю. Так я что там поглядываю, чуешь, ну? Подивися истории, там попалась, ага. Так бывает. Смысл? Мы ж тогда прекратили общение, ё-моё. Даже дело не в общении. Просто зашел в истории и вертаешь одно за одно, и оно там попадается. А. И все. Расписался бы уже давно, ё-моё. Ого, тут еще и Амикс 40 присутствует. Я уже успел забыть, что такое существует. Ти ж бліц не удалив? Ні, про чого я відлив. Ну, моя бліц поки теж хай висить. Но коли я буду чаще все масувати в этому. Всіх там, то тоді бліц, мабуть, ну, удалиться скоріш за все. А то в мене і так он осталось 9 його в пам'яті. Я ничего не удалил. Ах ты ж падла. Дай не на тебя. Тут мне по сотке урона на нас. Да. Папе меня не. Файный пострел. Правильно, бортиком. Ти вгадав? Фугаскою мені пробився. Ай-яй-яй, шатал, конечно.
Ай, блядь. Не, так вони мене замасливають быстро. Три минуты осталось. Порядок. Ну и ша, думаешь, это я уже тут стрелять буду? Ты думаешь, я ботик? Я ты угадал. А у нас ботики только принял. Стой так до конца своего боя, блять. Эй, бау, мое время идет. Давай, пока. Опа, вылаза. Ну все, писюк. Просто с ним встречаю сейчас. Ого. Шо? Да тебе же не так неожиданно чихнул. Будь здоров. Главное, что не упихился. Не, давай, ты думаешь, я буду как толпою плисти под фугаску, чи шо? Я уже налазился, что у меня он модули повреждены. Ага, не понял. КВшка уже туда идет. Чихнул, чи шо? Будь здоров. Бо я почув только а там хз, что думать. Да-да. Там уже тут тихенько подрочиваешься. Так вот какие звуки ты издаешь. В полноте, конечно. Значит, ты хайнька убьёшь в себя. 30. Опа. Это будет великая битва. Замололить, брат. Ха-ха-ха. А, кстати, сегодня пришлось... Не, вчера пришлось удалить сталкера на Мале. Угу. А, прикольно. И жалко, что пришлось удалить. Кого? Жалко, что пришлось удалить.
Да, ну, чтобы поставить танки. А, ну сюда. Якщо цікаво, у мене зараз баланс 2700. Уже. Ти же на 2700. фарми? Що? Ти ну, так сказати, на фарми? Да. Може, камбекнеш, дай Боже. Та ну не зараз, звісно, але. Ах ты ж падла, ебать. Пизда мне. Ёбаный бот, блядь. Нихуя не делаю. Захуярил. Че, блядь, нельзя ж. Не дае. Захуярил бы. Спасибо. Бля, Японія, я преподу отправил задание с игровой почты. Catman Top. Интересно, не догадается, что это я, чи не? А ему похуй, это я скажу честно. Да? Да. А, ну тогда не зря. Я отправил из игровой почты, из Богдана Ксюма. Все, тогда хай получает. 160 на удегу. Ему, ты же у теме письма указал от кого? Да, указал. Ну вот, поэтому ему походу, да. І в файлі написав Богдан. О, він точно догадається. Тоді я не пойму твої сумніння. Все, ну мало ли, мало ли. Так що отако як отако так. Час блядь, скажу, прийду. Туалет, туалет. А я воды хочу. Бодя, ты там далеко отошел? Так, сейчас я запускаю танк. Все тут у нас. Оно. А ну, можешь в диске демонстрацию сделать? Ты кому? Это я сейчас Лёхе кажу. Экран. Чтоб я сразу бачил, что ты там за ошибку высвечиваешь. Так, все видно. Все прекрасно видно. Да. Ну, сейчас Да, пока да, еще да. загрузы. Ну да, мы тоже долго думала. Будем, как всегда, микро потушим. Тихонько там наярю. Конечно. Ого! Ага! Ты пробовал рвочь гулять, чи шо? Не, еще не. Я тільки закріпив его, чтобы не шукать его. А. Ну, это еще в планах тільки. На что оно запускается. Я бы с тобой погамовував. Я еще не пробовал его. Кто? Это его там качать надо. Да. Что парни, как у вас? Як у вас? Успехи ваші. Ты так быстро. Ну та що мені? Одна рука тут, друга там, да? Да, так і живу. Ха-ха. Что там, кстати, ты тихо сейчас? Сейчас, между прочим, да, я аж удивлен. А что обычно шумно в такое время? Да. Будь Правда. здоров. Дякую. Что-то вы, Мене пацаны, пораділи. расчихалися. Я вообще якийсь лайп психа, да? За кими Да. больними я ото? Ти через Discord сидиш, що тобі все равно? Да, взяв обхаркал мені тут а, екран.
Чого ти Так, звав? чисто по-дружески, ну, поскинувся бід силами. По-дружески. Опа, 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 еба. Фризы пиздец. Та-та-та-та-та-та. Кстати, я удивлен. А ну сейчас, что интересно скажу. А ну. А у нас тогда ничего не рвалось? Пока что ничего. Так, подозрительно. Аж дуже подозрительно, да? Я просто не помню, на каком моменте у меня начало казать, что север тю-тю, вся хуйня. Типа перенос аккаунта був закритий 6-го якогось там, блять, місяця. Я такий. А, угу. А може время пройшло, його просто оставили там і в покої, і все. А Що там запустити? типа неактивних этих неактивних пользователей і ті, хто не успів этот. Ну, відключили, типа, аккаунти. А якщо так, то діться добре. Ну як відключив? Відключити то відключив, ти хуй зайдеш, но відв'язувати його від стіма прийдеться. Отпускай. Типа. Не отпускай меня. Да? Ага. Мені оце непонятно, чого у зрителях пише, що раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 чоловік сидить. Час на даний момент. А коли от смотрю стрім із этого, із телефона, там пише тупо один чоловік. Ну, Або коли ще один чоловік присутствував, його теж в списку він був, що він смотрить, но этот на так не один, а два чоловіка було. Ага. А может быть забудем все и избежим. Навсегда. А. Забудь цю карту. Ебать, не понял, тут а шо, и ботов нема, представ? Бой вообще без ботов, ни единого бота. Нихуя себе, я до цього дожив. Не надо мене подпихувати. Видно, шо дауны в тиме уже есть.
Я сейчас вернусь. Угу. Пошел проебал танчик. Теперь сложнее, теперь же ж не боты, теперь надо танковать. Это ж пиздец. Хотя зато живность ощущается. У нас уже нубы слились, треть команды. Бля, это было шмаркнуть его. Вообще, блядь, 12 урона, да? Хуя. Я надеюсь, твою палку топился. Ты в танчики играешь? Да. Обнова на КС-ку, обновляйте, 11 гол. Уже вышло? Да, Counter-Strike 2 поменяли. Походу не буде. Шо, звони Лёше. Ебать? Написано тепер Counter-Strike 2. Лёша вернеться. Бачиш, який я молодець? От, чо я з вами сижу і всю інфу я моніторю? Капець, я думав, це ви мені скажете. Я не поняв, ти чо бикуєш? У мене до сих пор не світить, що обнова є. Если что. А у меня уже обновляется. У меня нет. Серьезно? Нажми КС-ку просто, оно вышло. Ну, кликаю на КС-ку, у меня грати пише кнопку. Не, дивись, ты сейчас скриншот кину. Поменялось название Counter-Strike 2. Звони Лехе, скажи, ты все просрал. Та Леха с нами, если что, он отошел ненадолго. Я знаю, я знаю. А, стой. Все, появилось. Да, Counter-Strike 2. Нихуяся, все, ебать. Не по... Мы поиграли последнее время, надо... Ты не стрим записал, ты лучший. Ебать, будет напоминание, оставь, типа, скажи. А я как так, бы типа? Записи буду выложить в YouTube. Да, типа, шо? Короче, я тебе дам идею, как смонтировать. Дивись, ты монтируешь, типа, последние игры КС, когда мы застали с друзьями. Типа, игру нашу, мы последние победили. А, кстати, это вспоминание охуенно.
Да, я ж тобі кажу, там, де я 4 кіла їбану, там, де ти 4 кіла їбану. Там, де... Бери, я там, де 4 кіла їбану? А що, ти не 4, а 3, 3, 4? 3. Ну, хорошо, 3 кіла. Потім мене додавиш, що я 4. А потім оце ми все граємо нову. Давайте цю ідею мені в телегі озвучиш, я подумаю насчет цього, тому що... Ну, дуже багато інформації. Да. І хорошо, не, і не щас, я щас стрім веду далі. Без питань, можна зробити. Хорошо, Костю, вибач. Да, ну, не, я просто, я стискав і все. Все, хорошо. Ідея охуєнна, я не проти. Да, мы втроём только осталось. Нас тут палят писец. Кстати ж, були саме ті люди, які в основному за мною гуляли. Зрозумів. І мене в КС-очку. Я б тебе хотів поцікавитись. Ти на стрімі відповідаєш чи так? На стрімі щас. Ага. Скажи, будь ласка, ти не помниш, в Лірі можна удалити момент? Момент? Зроблений. Так, да, уже побудований. А давно побудований? Давно. Чи заново все прийдеться перераховувати? Та ні, не обов'язково, вроді би. Тільки я не... Ну, вроді би це существувати можна, але я не пам'ятаю. Бо я... Як я, іменно существувати можна? А, бо тут... Я тобі зараз просто підскажу. Є ножниці виділення об'єкту. А щоб виділити, ну, удалити цей об'єкт, вирізати нужно, це треба. Подожди. А. Ти знаєш таку тему, як лампочка? Да, знаю. Вот, вона должна показати цей момент. А де лампочку цю знайти? А це вже ти загуглі. Молодочек. Там вроде бы в інтерфейсі должен бути лампочку, ти клікаєш на узел, де приложений момент. І... Там, получается, ты этот, бачишь, як зусилля цей момент, понял, и выделяешь его и удаляешь. Понял? Помог? Да. Я рад. Да. Мог, молодец. А, Лёха отошёл. У него неактивность клиента. О, фурича, блядь, без всяких выебонов, кстати. В чём прикол? Ты в Лёхе? Оп. Ты в КС-ку? Да, воно просто узел убирает полностью, я нашел все, надо просто... Ну, лучше, легче проще пересчитать, но все равно, по сути, помогло. Так. А, я... Насчет КС-ка? Угу.
А, да, уже так прям. А це яка? Це ти... Ладно, потім пообщаємося, це так неінтересно. Так, ну я радий, що ти з задачі помог. А де Льоха? Не знаєш, що це? Він прийшов в срач. Да. Я Я понял. ж тобі кажу, зараз усе просре. Я ж кажу. А я Я якось ж не типа. почув, щоб він іменно так це сказав. Ні, він так не казав, він сказав, я зараз одійду. Ну, типа, Ну. вроді би сказав, що на секундочку, а якщо так уже довго затягується, це може і до часу дійти. Якщо іменно по такому ділу. Хей, хаці ще сайнг. А, it won't end with a draw. Ха-ха. 500 метров вис. Ці скини почти подорожали. У мене дуже був. Реально Дуже скини всі резко. подорожали? Ну не прямо скину, кейси революція 48 гривень. 48 уже цей грози і кошмари. Розлом 24. А ото змія. Змія 20-27. Ой, подорожали. Так ото. Кіт Єлі-єлі, да? наплакав. А ну, ща. Що? А від міста 245 лапки стоять. Ебать. Сейчас у мене этот дообновиться. Я, вибачте, конечно, я стрімчик по боті завершу. Бо треба сьогодні виконати свій планчик. Хотя пока прям хотілося б погамить, но ладно. Так я. Сьогодні середа, сьогодні надо. Только що ти мені кажеться, я зайду в кесочку другу, і в мене все по пізді буде. Ну, типа, в плані, що FPS тю-тю, вся херня. А если... Бля, если вони реально сделают це так, ну, сделали, що вона уже не лагає так, это буде бомба. Ибо вони потеряють большую аудиторию. А ну, ПЗ-шка, давай, ебаш. Хорош! Я вернулся. Лёха, КС-ка обнова. А, увы, в танчике сейчас КС-ка дообновляется, и я завершаю. Я залетаю в Да, КС-очку. конечно. Тогда. Но в танчике я ще буду гамать, но не сегодня. Це зрозуміло, що зроблено. Кстати, я так понял, в тебе ніяких проблем з этим, з танками нема. Ну, хто знає, ще ж не зайшов в меню. Якщо я зробив меню, я не був би просто там, хто знає. Ага. Ти, подожди, ти сначала, ти закрив танки, чи як? Да. Ти кажеш, КСК обнова. Ну да, там, Ну, короче, я заново в а, магазин воно зайти. напало, що? Заново в магазин зайти. Ой, не в магазин, а в бібліотеку. Ага, все, пішло загрузка. І що там? Що де? Льо, Що де? Льо, ти, короче, все просрав, Counter-Strike 2 вийшли. Льоха, то були наші останні моменти в КС-очки обичні. Та я вже поняв, бо в цьому в ТікТоке скільки попадається? У мене ще не обновилось. Я думав, ви мені скажете обнову, з моїм інтернетом. Так а чого я все просто просрав? Тобто, ні, я ж думав, коли почне скачатися, що ви мені скажете. А воно вже половину скачалося, я тільки побачив. А, воно само почало автообновлення. Да. А, так це хорошо. Не, я типа просто не запустив КС-ку. Я думав, що хтось із вас запустить. Запустив КС-ку, і в мене почало скачатися. Не, ну, Боря, ти ж знаєш, чим я займаюся зараз. Да, я зрозумів.
Просто немає. Інтересно, перша частина автоматом удавиться чи як? Побачимо. Якщо да, то це в мене ще і місце А освободиться, скільки ти вже виходить. скачано кось? А триває оновлення 41%. А, ну, туди. Пише, що через 5,5 часов докачає. Через 5,5 часов? А в мене що-то з синетом треба трохи почалось. Чи я просто... Ну да, надо перезапускать просто. Ну, через 40 минут. Через полчаса. Через 21 минуту. 19. А це мені щось показує, ну, якщо 19 побудь, минут. то. Якщо Ну, зараз слухай, при. максимальний поток, то це 17, 15 минут. Це якщо при 10 метрах в секунду, то 15 минут і все обновлено. Я думаю, що це качається. У мене щось. О, як я давно на цьому Хімельсдорфі не був повної версії. Не, мабуть, бліц іде нахуй. Хай аккаунт висить чисто на стімі, мало лі. А так перехожу вже на такі. Пора взрослеть. Ха-ха-ха. Плюс тот бонус арта. Я ж артовод. Вот я дать проебал. Обнове, танчики маслаются, что еще треба. Бля, через 12 минут докачаю. Мы можем вовремя закупить. Одновременно. А ну, БТшка вылазь. 5. А, ще й підвагу я трохи пінг ловлю. Просто качаю, не. Ну да, через це. Якої дістанки буде скільки качаю? Так ми, по-перше, ще стрім не забуваю. О, маслав. А, я думав, сліпу доб'ю. Ну, знаєш, мене радує то, що я вже перестав з ботами гамати. Все, ботов нема. А, тут і арта працює, вау! Арта працює! Да, все, лач, давай, добивай мене повністю.
Ломай меня полностью, да? А, кстати, что ты играл, тим побольше, было 14 тысяч, теперь 30 вроде бы. Доступ до CSGO закрыт. Пришел на стадию открытого бета-теста. Чё? Це мені ота прога, поняв, Бодя, зелена, каже. Открытый бета-тест. Це ще сыра игра, я понял. Ща у людей интерес пропаде. Все такие тьфу-тьфу-тьфу, все, ебать. Никто ничего не гуляет. Не твой сейчас я пришел. Интересно, кстати. Пацаны, вы тут? Да, да. Я тут. Если они решили обновить до второй КС-ки, то тогда должны написать системные требования. Ну? А системные требования в виде H1GB с 11 DirectX'ом, процак i5 и 8 азушки. В принципе, нормальные требования. Значит, в таком случае они должны были оптимизировать ее. Если такой хуйни не будет, ты ж представь, насколько сильно они потеряют аудиторию. Ну. Я просто не знаю, я не связана с тем, я знала, что мы ходим.
Ой, на этом уже бой начался. Всю карту, может, даже и не знаю. О, арта полетела. Нормально. Еще один. Опа, елка. Я думаю, запали. Разменчик чисто. Я так понял, мне сейчас в жопу залетят. Пацаны, что там, сколько вообще качает? Вообще 3 минуты. А, ну так вообще, ты сейчас цей, дорожусь до вашего задания и залетим тебе. А тебе кость сколько? Да. Чтоб 70 зашло, а? Да. Ты кость, тебе сколько? Зачекай. Какому оптимизме ты сказал? Ну чё ж так? О, пососал, блядь. Что-то ебуть нас жестко. 10-5. О, в жопу проводила. Давай, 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 добывай меня полностью. Ломай меня полностью, да. На, сука. Хотя бы 1200 урона нам осло перед смертью. А мне осталось меньше 2 гигов. А по времени 3 минуты. Поэтому та там сильно не затягивай задачами. Хорошо, сейчас то я выздороблю и все, и сразу скидаю, и все нормально, окей? Мы тут быстро. Чтоб мы точно звали. Угу. Чтоб я зав... Thank you.
Ок. Надо сейчас потихоньку и потупить. Вовремя, блядь. О, там. А не вже обновив. У мене ще 94%. Дівка. Стоявся, блядь. Отлікся трохи. На, хуй. Ибо нехуй втыкать. Ну, запускаю, оно не выскочило окно выбирать между дома. А, выскочило. Так можно старую играть. Тю. Такая интрига, блядь, была. Нас наебали. А то чуваки хайпанули просто и все. Ну що, любі друзі, на цьому стрімчик по воті буде завершено на сьогодні. Очікуйте повідомлення наступного стріма. А щоб його не пропустити, тисніть сердечко. На все добре. Зараз я вернусь.